Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Цей випуск присвячуємо професійному святу правників. 8 жовтня вони святкують День юриста. Тож сьогодні спілкуємося про реалії сьогодення, виклики та важливість професії з очільником юридичної компанії, доктором юридичних наук та викладачем юридичного факультету Ужгородського національного університету Ярославом Грецею. Вітаю! Доброго дня! Що змінилося для юристів з 24 лютого? Ви знаєте, для юристів, як і для всіх громадян нашої держави, кардинально помінялося все життя. І не тільки в професійному плані, а в людському. Бо коли почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України, ми перестали взагалі думати про якісь професійні завдання, речі. Воно все відійшло на задній план, і всі сконцентрувалися на тому, що можна зробити для того, щоб захистити свою вітчизну. Ви знаєте, 25 лютого я отримав дзвінок від свого колеги, товариша, який працює разом з нами, каже, він мені: «Ярослав, я сьогодні не можу вийти на роботу, я пішов в воєнкомат». Він зараз на фронті, зброєю в руках, захищає нашу вітчизну. Так само кожен з нас, особливо в ті перші часи, думав про те, що чим ми можемо бути корисні. І забули про всі судові засідання, забули про всі якісь інші важливі кейси. Багато тоді було проблем, пов'язаних із тим, що друзі, родичі, колеги із тих регіонів, куди зайшли російські війська, вони свої сім'ї вивозили до нас на Закарпаття, бо тут було більш-менш безпечно, і ми намагалися їм допомогти. Ми всі пам'ятаємо, яка була ситуація на кордонах, скільки було біженців, людей з дітьми на руках. Всі займалися допомогою, волонтерством. Багато хто взагалі переключився і навіть зараз із професійної діяльності сугубо на волонтерську. Це найважливіше. Бо якщо нам не вдасться, не дай Боже, захистити свою державу, все інше просто втратить сенс. Тому помінялося все кардинально. І тільки навіть в юридичному бізнесі, ви розумієте, все зупинилося на якийсь певний період. Перестали працювати суди, перестали працювати державні реєстри. Взагалі щось робити в професійному плані було неможливо. Але, займаючись волонтерською діяльністю, ми зрозуміли, що мусимо приносити користь людям і в професійному плані. І на той час ми через нашу асоціацію правників України долучилися до гарячої лінії, де всі потребуючі безкоштовних юридичних консультацій могли звертатися за порадою фахового юриста. Я пам'ятаю той період, у мене телефон не вимикався, дзвонив майже цілодобово, бо дійсно люди, які зривалися з своїх місць, без документів, без нічого, була маса юридичних питань, телефонували, ми намагалися кожному допомогти. Тому вже потім, пізніше, ми почали входити в нормальне русло, почали з'являтися нові якісь проекти, нові якісь задачі. Багато проєктів з'явилося, пов'язаних з релокацією бізнесу. Ви розумієте, коли підприємства переміщують свої виробництва на іншу територію, там виникає маса юридичних питань. І, звичайно, що тут ми мусили підключитися і допомагати і людям, і бізнесу, і всім. Тож, які реалії сьогодення? Що в вашій професії наразі дозволено в діяльності, а можливо, що зараз не працює? Ви знаєте, на сьогоднішній день уже в напрямку нашої роботи все більш-менш стабілізувалося. І можна сказати, що ми зараз працюємо на повну силу. Почали роботу і розгляд справ суди. Запрацювали ті ж самі реєстри речових прав, реєстри юридичних осіб. Тому ми працюємо, не покладаючи рук, приносячи якусь користь як клієнтам, так і суспільству в цілому. Зараз все стабілізувалося. З чим найчастіше до вас звертаються люди зараз? Які запити в них? Ви знаєте, багато є різних звернень, і після того, як почалася повноцінна війна, запити, звичайно, змінилися. Багато чого відійшло на другий план, а багато виникло якихось нових таких практик, нових якихось проблем. Я вже згадав про релокацію, ми супроводжували цілий ряд проєктів, пов'язаних з переміщенням бізнесу до нас на Закарпаття. Але дуже було, знаєте, багато таких звернень, пов'язаних із такими речами, які не дуже нам подобаються, ми за це не
не бралися. Було дуже багато прохань, пов'язаних з тим, як уникнути мобілізації, там, знаєте, штучні розлучення. Ну, люди хитрували, як могли, але ми прийняли з колегами принципове рішення, що ми цим не займаємося, тому працюємо в тому сегменті, в якому вміємо і любимо працювати. В основному наша діяльність концентрована на допомозі бізнесу. А якщо фізичні особи звертаються зараз з документами, наприклад, по відновленню? Дивіться, ми намагаємося допомагати. Навіть якщо це не зовсім наш профіль, якщо є можливість, якщо є час, ми стараємося не відмовляти, бо розуміємо, в якій ситуації зараз люди опинилися, тому це бажаємо, що це наш обов'язок. Аналізуючи вже час, ну, фактично більше, ніж півроку воєнного стану, які можете назвати основні виклики, труднощі, з якими стикалися в діяльності? Розумієте, коли ситуація була мирна, і ми працювали в звичному режимі, це було зовсім все по-інакшому. Уявіть собі, наша діяльність не замикається в рамках Закарпатської області. Так? У нас багато справ в Києві, у нас справи в Харкові, в інших регіонах України. Є зараз справи, які стосуються тих відносин, де ведуться бойові дії. І зрозуміло, що там вирішувати ці питання повноцінно просто-напросто нереально. Ми розуміємо ці реалії, виходимо з ситуації так, як є. Сподіваюся, що в кінці кінців все буде добре. Власне, на сьогодні юристи працюють в яких напрямках взагалі, в загальному? І чи зменшилася кількість взагалі юристів, чи затребувані вони навпаки наразі? Розумієте, якщо говорити в цілому про юридичну професію, юристи були, є і будуть затребуваними в будь-яких умовах, в будь-яких ситуаціях. Я вам хочу сказати, що тільки виникла держава і суспільство, одразу виникла юридична професія. Ми можемо згадати такий короткий історичний екскурс. Да? Ще у другому тисячолітті до нашої ери з'являлися перші зводи законів, от відомі закони Хамурапі, які в Вавилонії були прийняті. Це свідчить про те, що суспільство не може існувати без законів і без юристів. От повноцінно професійні юристи виникли у Древньому Римі ще у 6 столітті нашої ери. А юридичний вуз перший з'явився у Болонії у 7 столітті нашої ери, тому навіть в тому суспільстві юристи без юристів не могли обходитися. А зараз тим більше. Зараз ми всі боремося, навіть захищаючи свою вітчизну, для чого? Для того, щоб жити в цивілізованому світі, для того, щоб жити в правовій державі, де панує верховенство права, де цінуються права людини. Це такі світоглядні цінності, за які ми боремося в першу чергу. Бо ми бачимо, яка ситуація у Росії, де можуть закрити просто-напросто, щоб людина вийшла з плакатом «Ні війні». Ніхто з нас не хоче жити в такому суспільстві. Тому наші Збройні Сили борються в першу чергу за те, щоб ми жили у правовій державі. А забезпечити існування і розвиток правової держави без юристів неможливо. В юристів місія така – боротися за права людей, захищати права людей, в кінці кінців боротися за справедливість. Що ж, насправді можна сказати, що навіть юридичний фронт тримаємо. Безумовно, юридичний фронт тримаємо як в прямому, так і переносному сенсі. Я згадав про свого колегу, який зараз з автоматом в окопах захищає вітчизну, але він не один. Був дуже багато колег по цеху, зараз реально воюють в рядах Збройних сил України. І колег-юристів, і колег-викладачів університету, де я працюю. От всім відома історія із нашим Федором Шандором, професор в окопах. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми цивілізаційно відрізняємося від росіян. У нас в окопах захищають рідну землю професори, а у них на нас нападають зеки. Вони по тюрмах мобілізують зеків, щоб йти нас вбивати. Ми просто різні цивілізації. Як можна говорити, що ми братні народи в лапках? Це нонсенс. Пане Ярослав, а який він професійний юрист сучасності? Розумієте, професійний юрист сучасності – це дуже багатогранна людина. Тому що юридична професія
вона має дуже багато проявів професійних. Юрист – це і адвокат, який має свою місію, свою нішу. Юрист – це і нотаріус, юрист – це суддя, юрист – це прокурор. Бачите, яка широка це професія і скільки сфер вона охоплює в суспільстві. І кожен має свої задачі. Да? Але я вже сказав, що незважаючи на те, що кожен з нас виконує різні завдання, ми всі повинні свої зусилля спрямовувати на одне, на те, щоб забезпечити права людини, для того, щоб забезпечити справедливість. От інколи буває так, що ми, не інколи, часто, що ми судимося з якимись державними органами, захищаючи права людей. І коли мені хтось говорить, ми захищаємо інтереси держави, а в чому полягають інтереси держави? Це ж не інтереси якогось чиновника. Інтереси держави повинні бути спрямовані на забезпечення прав людини, бо людина, згідно Конституції, є найвища цінність для держави. Тому кожна із цих професій повинна забезпечувати оцю місію юрист, про яку я кажу. Але от чим цінна ця цікава професія? Да? Бо якщо ти вибрав собі цей шлях юридичний, ти можеш себе реалізувати у цих багатьох напрямках. І навіть сильні світу цього, вони дуже часто за фахом саме юрист. Переважна більшість президентів Сполучених Штатів Америки – це були юрист. Діючий президент Джо Байден, можливо, ви знаєте, він юрист за фахом. Він, якщо я не помиляюся, в 1970 році починав свою кар'єру з того, що відкрив свою юридичну компанію, да, і потім вже перейшов в політику з юридичного бізнесу. І от зараз в такому поважному віці керує супердержавою. І більше того, кажуть, що планує в 2024 році балотуватися на наступний термін. Ну, викликає, звичайно, повага і захоплення, така працездатність в такому поважному віці. І ти в свої там 40 з лишнім думаєш, що ти ще, як кажуть на нас в Закарпатті, дітлак. Ну, але говорячи про юридичну професію, можу сказати, що і у нашій державі юристи відіграють провідну роль. Наш президент, до речі, за фахом юрист. Ну, не знаю, раніше він не працював, можливо, за фахом, але є інші дуже яскраві приклади. От візьмемо Олексія Резнікова, теперішній міністр оборони. Він колега. Він з нашого цеху, він адвокат в минулому, він був партнером одної з провідних юридичних фірм. І бачите, наскільки зараз ці навики, здобутки, які він тоді отримав, йому тепер у нагоді, коли він у такий складний період для держави, коли йде така велика війна, так ефективно працює на своїй посаді. Оці всі Рамштайни, оці всі ленд-лізи, вони ж просто так не з'являються. Це кропітка робота, в тому числі і його переговорні ці здібності дуже зараз корисні. Ну, але ми бачимо, що, напевне, в нашій ситуації найкращим переговорщиком все ж таки є Валерій Залужний, якщо ми говоримо про переговори з росіянами. Його аргументи найбільш переконливі, мені здається. Найбільш професійні, так. Хотіла запитати, ви причетні до кузні молодих юристів майбутніх. Ви викладаєте на юридичному факультеті. Які завдання ви сьогодні ставите перед студентами? Ви знаєте, дійсно, я поєдную практичну роботу у юридичному бізнесі із науковою та викладацькою в нашій рідній альма-матер, юридичний факультет УЖНУ. І мені дуже приємно спілкуватися з молоддю, працювати з молоддю. Я згадую свої студентські роки, я згадую, як починалася юридична освіта на Закарпатті. Я був одним із перших наборів, вчився на юридичному факультеті в Ужгороді, один із перших наборів. І мушу згадати засновників нашого юридичного факультету, таких як Фазикош Василь Георгійович, Олександр Сезонович Семирак, Василь Іванович Ярема, покійний Михайло Миколаївич Болдежар. Потім така плеяда під'єдналася зіркових науковців, як Василь Васильович Лемак, теперішній суддя Конституційного суду, наш професор Юрій Михайлович Бесага. От ці прізвища мають пам'ятати всі юристи, які отримали наші дипломи, які зараз є депутатами, суддями, прокурорами, досягли великих успіхів у своїй професії. Бо саме вони започаткували юридичну школу у нас на Закарпатті, яка стала дуже-дуже успішною.
І коли ми бачимо успіхи наших студентів, що вони досягають висот, ми бачимо, що наша праця не марна. Знаєте, навіть у нас у компанії, я скажу два слова, є досвідчені адвокати, да, а є молодь, яку я бачу на факультеті і запрошую. Я бачу, як горять їхні очі. Я бачу, що їм цікаво. Я бачу, що вони так само будуть успішні, і це надихає тебе вже як викладача, бо ти бачиш, що твоя праця не марна. Це насправді має велике значення. А власне, чи свідомі наші молоді юристи того, що ми зараз на піку нового етапу історії України? Я думаю, що це всі відчувають. Ми живемо в дуже важливий історичний період для нашої держави, напевне, на протязі багатьох тисячоліть. І зараз дійсно переламний момент. Ми мусимо відчувати свою відповідальність перед нащадками, що ми цей момент маємо використати. Я переконаний в тому, що ми отримаємо перемогу у цій війні. Я переконаний в тому, що юристи будуть брати активну роль у тому, щоб наша держава стала дійсно правовою. Бо насправді дуже багато є проблем. Далеко ми ще до ідеалу правової держави. Можемо багато про це поговорити, якщо буде цікаво глядачам. Але що хочу сказати? Основне, юристи наші, українські, відіграють дуже важливу роль в Гаазькому або Нюрнберзькому трибуналі, який буде відбуватися над рашистами, над тою всією путінською камарілією, де вони однозначно будуть винні, визнані винними і зобов'яжуть країну-агресора платити репарації. Ну і користуючись нагодою, кілька слів до Дня юриста своїм колегам. Так, я з нагоди професійного свята, Дня юриста, хочу привітати всіх колег з професійним святом, побажати їм сили, натхнення і терпіння. І хочу побажати всім відчувати і усвідомлювати цю місію, важливу місію, яку ми всі робимо, яку ми всі забезпечуємо. Це утвердження верховенства права, справедливості і захист прав людини. Що ж, дякуємо вам за таку цікаву розмову, за такі побажання. Власне, хай так і буде, як ви кажете, верховенство права в Україні і у всьому світі. А вам, глядачі, дякуємо за те, що ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю». З такими юристами ми приречені на перемогу. Все буде Україна!